У Тернополі другий день – соляна лихоманка. Люди у пошуках солі обходять кілька магазинів, але не завжди щастить. У пані Лариси це вже п'ятий на рахунку. Тут на неї теж чекає розчарування. Оце зайшла ще подивитись, теж саме. І теж немає, так розумію, так? Будемо шукати далі, ну воно, мабуть, появиться, але не зараз, день, два, три, я так розумію. Підвищений попит на сіль зумовлений тим, що через бойові дії у Донецькій області зупинив роботу завод «Артемсіль». Це найбільше в Європі підприємство солевидобутку. І люди цієї інформації так злякались, що кинулись скуповувати сіль. Шукаємо, і поки нас немає. Тут теж немає солі. Я чую, що ажіотаж на рахунок солі, але я щось навіть уваги не звернула. Що чесно. Вас вдома є сіль? Так. На даний час кілограм розпакований. Це все, що ми маємо вдома. Про те, що немає солі, дізналася з Фейсбуку. Я сама з Києва і багато друзів в Києві. От вони там вже три дні шукають цю сіль, не можуть знайти. Кажуть, є багато імпортної, але вона дорога. А от такої нашої української, кажуть, що вона супер для засолювання. А та от там яка польська і ще якась, що на огірочки не підходить, тому шукають нашу. Керівник одного з продуктових магазинів Тернополя заспокоює, що сіль буде, лише потрібно трішки зачекати. На крайній випадок її постачати можуть з сусідніх країн, наприклад, Польщі чи Румунії. Щоправда, це трохи вплине на її вартість. Солі в нас нема буквально один день. Ажіотаж вже роблений штучно, тому що наші люди забачливі і хочуть мати піврічний запас. Солі, цукру, круп – це нікому не потрібно. Це впливає тільки на ринок, на ціноутворення. Тобто самі ж покупці роблять так, що сіль зараз дефіцит. А коли вона з'явиться, ціну можуть підвищити, бо ж попит є. Тим часом голосніше заговорили дієтологи. Кажуть, з'явилась чудова нагода зменшити вживання солі і замінити її лимонним соком. Гроші зекономити, в пошуках солі бігати не доведеться і здоров'я покращите.